це в єдиному екземплярі. Авторська робота. Це зробив особисто для вас чоловік моєї колеги Юрій. Він працює на заводі, який зараз займається виробництвом бронемашин для захисту української землі. Де знаходиться цей завод? У Києві? В Україні ми не можемо казати. Це питання безпеки. А, окей, окей, окей. Тоді мені залишається подякувати за цю незвичну, далекосяжну та глибоку розмову. І цей тризуб назавжди буде мені нагадувати всю розмову і Україну. Вам подобається? Так, дуже. Роз'ясніть мені ще раз значення цього символу України. Тризуб, український тризуб. Тут зашифровано дуже важливе для українців слово. Воля, вілля. Nein, Freiheit. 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 Воля.